приказываю господам сенаторам речь в присутствии держать непописанную, а только своими словами, чтобы дабы дурь каждого была видна. Петр I, 9 декабря 1709 года. То есть, мне кажется, нашим представникам влади треба частіше давати інтерв'ю, щоб було видно, що ж вони собою являють. Шановні представники влади, приходьте, будь ласка, до нас на канал «Україна-24». А тепер, якщо серйозно, дивіться, звичайно, це абсолютно некомпетентна характеристика українського законодавства. Взагалі близько означає, що людина не розуміє, що таке цей закон. Але в мене от зараз я в такому двоякому відчутті, розумієте? Мене частина мене саркастично посміхається, а частина мене гірко плаче. Тому що коли ми говорили, не садіть Юлію Тимошенко, не садіть Юлію Тимошенко, сядете самі, сіли. Коли ми говорили, не можна позбавляти президента посади своєї без процедури імпічменту. Не можна позбавляти, треба процедури імпічменту. Ні, прийняли постанову Верховної Ради. Ми відкрили скриньку Пандори. Тепер кожен український наступний президент буде або в бігах, або сидіти. А це дуже погано, тому що розривається державна традиція, преємственность інститутів. Це дуже необхідно для того, щоб держава була стабільна. І це вбиває остаточне бажання покидати посаду президента. Або узурповувати владу до кінця, або швидко втікати потім, ні за що не відповідаючи. Ми ще раз маємо над цим замислитися, колеги, серйозно. Ми тут багато в цих студіях багато разів дискутували про права російськомовних, ліві партії, ті чи інші фігури. Все це частина одного великого балансу, який називається демократія. Якщо в цьому балансі щось підірвати, воно починає падати, потім доганяє тих людей, які приймали ці закони останніх 7 років. Я від цього гірко плачу. Ситуації, ще раз до цієї ситуації про Данілова і санкції. Я вважаю, зараз керівники правоохоронних структур, генеральний прокурор, керівник ДБР мають вийти публічно, чітко прояснити, які справи є стосовно 5-го президента і чинного народного депутата, на якій стадії вони знаходяться, яка аргументація сьогодні відбувається слідчих і чому по одним справам є рухи, по іншим ні, немає рухів. Тому що ця справа резонансна, вона набуває політичної ваги, вона може дестабілізувати наше суспільство. Без цієї чіткої позиції сьогодні у суспільства буде величезна недовіра до цієї справи. І це потрібно вирішувати.